На цій землі ще в 20-х роках був побудований скит, кажучи сучасною мовою, філіал Почаївської лаври. Вирувало монастирське життя тут до 51-го року. Згодом більшовики вщент знищили святиню. І лише в часи незалежної України монастир знову відродився. Сюди почали прямувати паломники і зцілюватись від тамтешнього підземного джерела. В келіях поселились монахи. Паломники звідусіль приїжджають. І Росія, Білорусія, Польща, з Германії. Це вони приїжджають от до нас в Ровенську єпархію, і там чутка йде. Звичайно, 20 років, та воно не тільки 20 років, ще що існує монастир тут 20 років, то воно можна було б більше їздити, але дорога у нас трохи така бруковка, недобра дорога. Архімандрит Єрмоген каже, певно, Бог почув молитви прихожан та монахів, адже до села Липки вже прокладають нову дорогу. Радіють з того усі, найбільше прості селяни. Дорога тут дуже погана була. Як ми сюди 2 роки як купили хату, то ми не могли доїхати. Буксували там завжди, і там не можна було, така трасючка, що не можна було доїхати. Діти мої казали, мама, поки ми доїдемо цією трасючкою, там геть аж ригать хочеться. А це вже, я кажу, що вже асфальт почали робити, то вони всі кричать «Ура! Баба, вже та трасючка не буде!» Кажу, не буде. 10 кілометрів новенького асфальтного покриття робочі вже проклали, планують ще 5 в самому населеному пункті. 1 кілометр такого дорожнього комфорту коштує 1,5 мільйона гривень. Гроші виділяє держава. В цьому році ми разом із службою автомобільних доріг України, службою автомобільних доріг Рівненської області намітили по області самі болючі місця, які необхідно зробити в першу чергу, щоб забезпечити перше нормальний доїзд до сільських населених пунктів швидких допомог. Друге, забезпечити 100% нормальним автобусним сполученням населених пунктів з районним обласним центром. І третє, якусь відновити соціальну справедливість для людей, які живуть на селі. Поки дорогу прокладають, монастирі готуються приймати більшу кількість паломників. Вже навіть купель для занурення у воду святого джерела збудували. Мріють на своїй території возвести ще один храм. І не дарма, адже Свято-Успенський Липівський монастир стане одним із суб'єктів туристичного маршруту по Рівненщині. Ірина Мороз, В'ячеслав Кошовець, випуск новин.